дистанційне керування, захисні броненакладки та магнітні пристрої. А ще які двері захистять від грабіжників? Та як можна відкривати замки смартфоном? Хто у Дніпрі першим дізнається про новинки безпеки? Спецпроєкт «Бути першим» представляє Сергія Ковалевського. Про замки Сергій може говорити годинами. Інженер-будівельник за фахом, свої перші зароблені гроші Сергій витратив на інструменти для лок-майстрів. І ця тема його так затягнула, що останні 10 років, 12 годин на день, Сергій думає про замки, сейфи, сигналізації та надійні двері. Та я ж придумала її сам. І Сергій показує всі захисні пристрої. Є у нас такий хороший, хороший защищений там ключ з магнітами там по бокам, щоб його не могли ніяк скопірувати, ніяк вскрити відмичками. Є ще зверху у нас дополнительний фактичний замок – це магнітна броненакладка. Ця дверь спеціально в такому варіанті, щоб можна було бачити, що тут знаходиться, які ребра жорсткості, яка там шумоізоляція, теплоізоляція. Тут три листа різної сталі йде, велика толщина, щоб там не відрізали, не ізогнули його якимось образом. У нас є ще тяги, які виходять вверх і вниз. Двері як сейф, додає Сергій. Виготовляють їх за його кресленням. Локмайстер знає, як діють крадії. На власні очі бачив тисячі взломів. Я знаю, як можна протидіяти цьому всьому. Локмайстри знають секрети, можуть відкрити будь-які замки. Законно та акуратно. Пані Катерина викликала локмайстра, адже не може попасти у свій дім. Каже, замок заклинило. Нижний замок відкрила, а верхній замок не можу відкрити, ключ взагалі навіть не проворачується. Я не можу попасти домой. Хазяйка хоче зберегти двері, не ламати їх. Сергій знаходить причину за кілька секунд. Тут все понятно, тут проскочив просто замок, поэтому сейчас мы его откроем. Більшість таких викликів – це прості ситуації, каже локмайстер. Люди або поспішають відчинити двері, або не слідкують за механізмами. Фахівці радять, як вчинити. Ціль і задача – зробити акуратно і красиво, і щоб можна було далі двері користуватися. Про новинки на ринку безпеки Сергій розказував в інтернеті, а тепер ще й відкрив Security Hub. Зізнається, що це була давня мрія. На відкриття запросив партнерів і друзів. Урочисто вручаємо тобі сертифікат, бачиш, компанія «Замок Укр». Сервіс 24 години, 7 днів на тиждень. З «Замком Укр» ми працюємо порядку вже десь 3 років. Партнер проявляет себя как стабильно растущий, интересный на рынке. Замкова тема не дуже відома людям, кажуть фахівці. Головні секрети та надійні механізми знають лише експерти. І тут, у Центрі безпеки, покажуть все. Радять мати сейфи, які захистять цінні папери не лише від крадіїв, а й від пожежі. А ще до останнього гості не розуміли, що ж за таємниця у цьому дивані. Отже, під ним замаскували сейф для рушниць.